останньою подією тої страшної п'ятниці. Наступного ранку у закритому стаціонарі обласної психіатричної лікарні, де КДБшники розміщували і своїх пацієнтів, від яскравого променя раннього зимового сонця німець на мить прийшов до тями, примружив очі і сказав: «Скінчився мій день». Тієї ж миті на березі ставка кам'яна від горя Маруся глянула на сонце, затулила очі долонею і впала на сніг. «Скінчився мій день». Заплакала в душі маленька, беззахисна дівчинка з червоним намистом на шиї. Розділ третій. Румунка і німець. Темний вечір. Юрка шукали від зими аж до пізньої осені, та хлопця наче й не було ніколи. Полохливі рокетнянці почали перешіптуватися, що є у тому щось страшне і загадкове. Згадали про підземні джерела, навіть дорозмовлялися до того, що, мабуть, між тими підземними джерелами є сполучення, і хлопця цілком могло затягти по тих джерелах у другий, невеликий ставок. І навіть сказали про це голові, та й у другому ставку Юрка не знайшли. Маруся перетворилася на важку, кам'яну і все ще неймовірно красиву бабу. Не хворіла, бо не бере каменюку ні мороз, ні спека. Знайсиділа біля ставка і бурмотіла щось собі під ніс. І якби хтось із рокетнянців прислухався, то дуже б здивувався її словам. «Та звідки йому взятися, хлопцеві?» – сміхалася сама собі зачудовано. «Не мало бути хлопця. Дівчинка мала бути. Щоби було кому намисто передати, а хлопця нема. Кого шукають? Не мало бути хлопця, от і зник без сліду. А казав же мені, попереджав свою маму, щоби не знімала намисто, бо біда стане. Казав, а матуся підвела, не змогла намисто уберегти. Ой, не змогла, загубила дитину навіки, і намиста нема. Нема, теж зникло безвісти. От би знайти, натягла б, до серця притулила. Може, й синочок наснився б, а я б з ним поговорила. Запитала б його, де він, як йому там. А нема намиста, нема. І дитина пропала, геть пропала, навіть віть у вісні не являється. А й те, звідки йому взятися, не мало бути хлопця. Дівчинка мала бути. Баба Ганя після смерті онука, як звалилася, так уже й не підвелася, і пізньої осені, коли шукати Юрка перестали, Льошка поховав матір і вперше після загибелі сина спробував поговорити з Марусею. Були на те причини. Майже рік мовчали. Марусю горе як обійняло, так і через рік не відпускало. Чоловіка не помічала, наче й нема його зовсім. Жодного разу не запитала, де німець і що з ним сталося. Тиняється, мов божевільна, чи доставу посуне, чи всядеться у хаті, нитками та голками пообкладається і візьметься вишивати. І все чорні хрести та червоні кульки. Чи перед дзеркалом стане, себе роздивляється та руками по грудях намисто шукає. І хоч гукає, і хоч криком кричи, байдуже, рукою махне і за своє. Льошка себе карав за смерть сина, жахався. Може, то кара за те, що побив Марусю, загнав німця у таку страшну халепу, з якої тому і до кінця життя не виплутатися. Щоби хоч трошки прийти до тями,
поперед півнів брався за роботу і трудився до пізньої ночі, щоби вже як до хати долізти, так тільки впасти і забутися. Горілка допомагала. І на ставок майже не щодня. То водолазів з міста привезе, то земснаряд. Пізньої осені Льошку викликали в область і запропонували нову посаду, завідувача відділом сільського господарства в обкомі партії. Ми і раніше вважали, що ви справжній комуніст і перспективний працівник, але останній рік показав, як завзято і натхненно може працювати керівник господарства, коли з'являються нові стимули. Урочисто похвалив Льошку другий секретар обкому партії, і як не намагався дрібна сошка, що маячила за Льощиною спиною, на мигах показати секретареві, що про стимули не треба, той так і не зрозумів. Льошці дали 2 дні на прийняття рішення, і всю дорогу з обласного центру до Рокитного він похмуро думав про те, що мрія потрапити в обком здійснилася. Та він цьому зовсім не радий. У всякому разі, плигали думки, розлучених в обкомі не сприймають. А тягти за собою Марусю навряд чи вийде. Чужими стали. Проте можна і спробувати. Зміна обстановки має позитивно вплинути на її, на наші стосунки. А між нами є стосунки. Марусю уявив. Оце стало б біля дверей, розкрила б обійми, кинулася б до нього. Усе простив би. Усе. Дітей би нових народили. Жити б почали заново. Марусю уявив. Горду, мовчазну, красиву до божевілля. Навряд промайнуло, та Льошка вирішив спробувати. Маруся висивала чорного хреста на звичайному простирадлі, коли Льошка увійшов до кімнати, сів напроти неї і сказав: «Поговорити треба, жінко». Маруся завмерла і насторожилася. «Ну, життя нам обом серце вирвало. Не загоїться, а жити треба», – почав плутано та безпорадно. «Я поганого не пам'ятаю. Забув, усе забув, наче вперше тебе сьогодні бачу. І ти так спробуй. Мені роботу нову запропонували. Завтра ж можемо зібратися і виїхати. Усе спочатку. Давай спробуємо, Марусю». Маруся рукою голих грудей торкнулася. «Де моє намисто?» І в очі йому заглядає. Льошка аж почервонів від гніву. Та втримався. «Ти мене чула, жінко?» Очі опустила. «Ти у смерті Юркові винуватий!» Мовила те, чого Льошка так боявся від неї почути. «Он як?» «З гонором, бо одне діло, коли ти себе сам картаєш, а інше, коли тобі це в очі кажуть». «І чого ж це?» «Намисто забрав», – простогнала. «Хлопець іще до свого народження наказав мені: не знімай, мамо, намисто, бо біда стане. А ти? А чого ж не розповіла про свій сон? А ти повірив?» Та до нього: «Де намисто моє?» «Не знаю», – підхопився. «То як, поїдеш зі мною?» «А німця де дів?» – питає. Сміхнувся хижо. «У божевільні твій німець, пігулками блює, і до кінця життя блюватиме». Вже не сила стриматися. «То як, їдеш?» Заклякла, в одну точку дивиться. «Ну, як знаєш, сам поїду, облаштуюся, працювати почну, а потім по тебе приїду». Глянув на Марусю і зрозумів. Навіки прощаються. Навесні 82-го Льошка насправді виїхав. Перед тим продав нову хату з газом і стару бабину Ганину. Якусь копійчину Марусі залишив
та більшу частину із собою прихопив. У Ракитне повернувся голодний поперек. Німцева Тетянка повеселішала, а Маруся вирішила викорчувати бузковий кущ, бо вже другий рік той сохнув та сохнув. Копнула під коріння, лопата наштовхнулась на щось тверде. Маруся присіла під кущем і побачила важке коралове намисто. «Стьопо», – мовила гірко. З того дня підмінили жінку. Сміятися на всю вулицю не стала, але кожен із ракетнянців відзначив, як завзято почала поратися Маруся на занехаяному подвір'ї, як часто поливає сухий бузковий кущ і вже не ліпить чорних хрестів з червоними кульками на будь-яке плаття, яке шиє для ракетнянських бабів. «Врешті очухалася», – сказали без осуду старанна чаїха. «Тільки чого це вона за чоловіком не поїхала?» Нового старого голову поперека теж це цікавило. Та й дисциплінована підстилка Тетянка на вушко нашіптувала, що це Маруся свого часу на них листи у район писала. Одного вечора поперек увалився до Марусиної хати, сівся як хазяїн і наказав: «Давай, пригости голову». «Ідіть собі», – відмовила Маруся і лише міцніше притисла намисто до грудей. Поперек зміряв Марусю поглядом. «Смачна, як цукерка! Чого ви кобелюєшся? Лягай, хочу з тобою аморальні стосунки завести. Ти ж не будеш на себе у район писати?» «У район не буду», – відповіла Маруся. «Чоловікові подзвоню. Він тепер у мене великий начальник в області. Приїде, нараз порядки наведе». Поперек злякався і здивувався водночас. «Так він із тобою не розлучився?» «Чого б це?» – спекла його чорними очима і повторила: «Йдіть собі». Пробували й інші рокетнянські чоловіки до Марусі женихатися, та вона лише всміхалася презирливо і знайлякала потенційних кавалерів Льошкою, що як дізнається, так усім кістки переламає. Та роки спливали, і скоро вже ніхто не вірив, що колись Льошка прийде по Марусю і забере її з собою. І як не ламали голови, не могли зрозуміти, чому Маруся сама не їде до нього, а оцебошкається на тому дворі, плаття шиє і возить до міста яйця і курей на продаж, аби копійчину мати. Отак і до 90-го, до 91-го дожили. Юркові 18 виповнилося б, а виповнилося Ларці. Гайнула після школи до міста на навчання, перед тим побожилася матері, що ні за що у село не повернеться. У місті на швидкоруч вискочила заміж за однокурсника, і напередодні тих серпневих днів, які залишили від Радянського Союзу самі спогади, народила рудого як німець симпатичного хлопця і назвала його Степаном. У пологовому будинку Ларка опинилася в одній палаті з симпатичною, хоч трохи манірною, Оленою, жіночкою років 30 із хвостиком, яка оце тільки тепер надумала народити, тому їй зробили кесарів розтин, щоб витягти недоношену дівчинку. «Чого ж так довго збиралися?» – спитала скора на язик Ларка, коли немовлят після годування забрали і аж до наступного годування можна було язиками плескати. «Гідного чоловіка чекала», – гордовито відповіла Олена. «І що, дочекалися?» – допитувалася Ларка. «От сьогодні прийде, сама побачиш», – сердито відказала Олена. «Куди прийде?» – розсміялася Ларка. «У пологовий будинок? Сюди ж і миша не пролізе». «Миша може і не пролізе, а мій чоловік всюди пройде». «Верхолаз?» – спробувала з'ясувати професію Олениного чоловіка Ларка. «Начальник», – відповіла Олена гордо. За 5 хвилин до палати без стуку війшов поважний, сивий, хоч і не старий чоловік, під 50, з пишним букетом, і перш ніж Олена встигла простягнути до нього руки,
Ларка витріщила очі і закричала. «Ой, дядьку Олексію, це ви?» Льошка знітився, розгублено подивився на Ларку. «Та я Ларка, Степана Барбуляка донька!» Закричала та ще голосніше. «А ви он який стали? І не впізнати? А тітка Маруся?» Затараторила. «Одна однісінька. Мама писала, що до неї усі рокитнянські дядьки загравали, а вона...» Зупинилася, розгубилася. «А вона, мабуть, на вас чекає. І звідки тій Ларці знати, що ще рік тому Маруся отримала листа з повідомленням, що їх шлюб з Льошкою розірваний з ініціативи чоловіка? Звідки?» Льошка нервово озирнувся і сказав розгубленій Олені. «Люба, тобі, мабуть, буде краще в окремій палаті. Я зараз накажу». До дверей крок ступив. «Дядьку Олексію!» – вже йому в спину крикнула Ларка. «А ви про батька мого нічого не знаєте? Мама казала, що оце тільки ви і змогли б допомогти». «Ні, не знаю», – відповів Льошка і, як ужалений, вискочив з палати. Перший місяць у психіатричній лікарні німця розмістили в одномісній палаті і настирливо лікували, хоч він не виказував ніякого бажання жити далі. Степка не розумів, що сталося, бо був переконаний. То Тетянка викликала лікарів, і його оце завезли подалі від Рокитного, аби голову не компрометував. Пробував узнати у мовчазних санітарок та медсестричок, де саме знаходиться та. Ті лише відмахувалися і прикладали пальця до рота, мовляв, тобі, голубе, краще мовчати. Зійшли синці та набряки, зрослася рука, німцю на носа начепили нові окуляри і одного разу повели не у маніпуляційну, а до малої похмурої кімнатки, без вікон, де біля грубого столу з телефонним апаратом на нього чекав гостроокий кавказець з горбатим, як у Тетянки, носом. «Громадянин Барбуляк? Степан Григорович?» – запитав офіційно. Степка чогось раз засумував, мотнув головою, мовляв, я Барбуляк. «Значить, на ставок ходити любите?» – запитав кавказець уїдливо. «Є таке?» – ще більше засумував Степка. «Цей кавказець не скидався на лікаря. А якщо він лікар, то дуже специфічний. Патологоанатом». Але Степка не знав таких слів. «І що там?» – вів далі кавказець. «А вам для чого?» – обережно спитав німець. «Повинні ж ми вирішити, якими методами лікувати вашу хворобу», – усміхнувся той криво. «Геть нічого не болить, додому хочу», – сказав Степка і згадав про Марусю. «Як вона там?» «Таємні зустрічі», – ніби читаючи Степчині думки, видихнув кавказець, і Степка перелякався. А раптом його балакучість Марусі нашкодить. «Я більше не буду». «А з ким зустрічались?» «Не просіть, не можу сказати». «А я й не прошу», – налився кров'ю кавказець. «Добре, не кажете, з ким зустрічалися, так хоч просвітіть, про що говорили. От, приміром, чим вам не подобається, що ясла повні?» «Та ми ж люди, ми ж не скотина». Кавказець смикнувся, підскочив до Степки, нахилився. «Твою наліво! Їсти любиш, падло, ще й тарілку з візерунком вимагаєш!» «Та заспокойтеся! Це не головне! Можна і без тарілки, руками!» «А що головне?» «Аби серце вільно дихало!» Кавказич аж плямами пішов, але взяв себе в руки. «Виходить, радянська влада твоєму серцю вільно дихати не дає?» «Моєму серцю радянська влада, як кобилі п'ята нога. Хіба я про це? Я вам за інше кажу, а ви...» Заплутався. Кавказець повеселішав. «Усе, що треба, ти вже сказав. Відпочивай. Діагноз встановлений. Будемо лікувати». «Геть нічого не болить. Додому хочу», — повторив німець.
Років через 10-20 поговоримо, відповів кавказець. А захочеш раніше вийти, назвеш імена тих, з ким зустрічався. Взяв слухавку і запитав у когось невидимого. Все записали? Вислухав відповідь. Добре, починайте працювати і дайте йому кодове ім'я. Подумав і запропонував. Приміром, німець. Глянув на Стьопку з презирством. Ти ж, кажуть, дуже німців любиш. Вони маму на гранаті підірвали. Стьопка вже геть нічого не розумів. Хто цей чоловік? Про що він його питає? І головне, чому він повинен сидіти у цій лікарні 10-20 років? Що відбувається? А, так ти на честь цього німцем став? Гидко розсміявся кавказець, і Стьопці залило червоним очі. Заволав, як божевільний, плигнув на кавказця, повалив його на підлогу і вчепився зубами в біло, чисто виголену щоку. Заверещала сирена, вбігли двоє дужих дядьків, відірвали німця від кавказця. Били чоботами, аж повтомлювались. Холодної води на Стьопку вилили. Німець розплющив очі, над зусиллями зняв з носа нові розтрощені окуляри і прошепотів розбитими губами, дивлячись у розпливчасті контури, що зовсім не були схожими на людей. Мені підходить такий метод лікування. Дядьки перезирнулися з кавказцем, який притискав до щоки білий носовичок і покрутили пальцями біля скронь. А німець просто хотів померти. Та у відділенні психіатричної лікарні, де КДБшники тримали і своїх пацієнтів, їхніх примх не враховували. Навіть примхи померти. Перший рік з дня у день німця супроводжували, тягли чи вели під руки до малої похмурої кімнатки, де різні люди з однаковими обличчями ставили німцю одне й те саме запитання. «З ким у вас були таємні зустрічі?» «Забув», – казав німець і намагався затулити обличчя руками. «З ким?» «З тобою», – кричав КДБшнику. «З ким?» «З рибою, чули?» Танцювала риба з раком, і не встигав доспівати, бо від удару щелепа зсувалася кудись у бік і вже не рухалася. «З ким?» «З німцями!» – реготав скаженно. «З німцями!» «Хен де хох!» «З ким?» «З ким, з ким?» Відлуння голову у Стьопчині голові, коли ошаленіли від болю, яскравості потужних ламп, що світили прямо в обличчя, і суцільної безнадії, він без сил і сподівань лежав на твердому лікарняному ліжку і навіть дисципліновані. 100 разів перевірені санітарки потайки змахували сльозу і поспішали подати німцеві води, коли той, як та риба, хапав ротом повітря, а дотягнутися до склянки не міг. Через рік усе різко змінилося. Кавказця Важу Чараташвілі перевели до Києва. Він передав справу німця Семену Григор'єву і порадив. Справа глуха. Нічого з неї не викрутиш. А головне – не вийти на серйозні дисидентські організації. Німець твій, одинак, пришелепкуватий. «Відпустити?» – запитав Григор'єв. «Ні», – відповів хитрий Важа Чарташвілі. «Ця справа вже раз нам допомогла, може ще колись допоможе. Хай лишається у лікарні. Шизофренія, друже мій, лікується роками». І Стьопку з діагнозом шизофренія перевели до двомісної палати в іншому крилі відділення. Коли німець увійшов до палати, з ліжка підскочив худий, як сам Стьопка дядько, років 40, з красиво закрученими вусами, озирнувся і прошепотів йому на вухо. «Слава Україні! Ти німець?» «Я німець», – відповів приречено, тоскно. «Ми всі, всі!» «Ми пишаємося твоєю витримкою і мужністю», – прошепотів вусатий дядько. «Хто це ми?» –
обережно поцікавився Стьопка. «Політичні в'язні режиму», – з пафосом відповів дядько і назвався. «Я Роман Хом'як». Так Стьопка дізнався, що він політичний в'язень режиму. Ще за рік впливовий батько уваженої жінки добився переведення зятя до Москви. Услід за ним полетів Сьомка Григор'єв, не залишивши щодо справи Стьопки Барбуляка жодних розпоряджень. В обласному управлінні КДБ вирішили до часу забути про бідного німця і лише гортаючи картки всіх політичних шизофреників і наштовхуючись на картку німця, згадували, як рік-два тому теперішні великі начальники Чараташвілі та Григор'єв дуже переймалися справою Барбуляка і обережно повертали картку до теки. Хай ще полікуються, а то з Москви дзеленькнув, мовляв, як там той німець. А вони матимуть відповідь – лікуються у закритому стаціонарі, без контактів із зовнішнім світом, а значить ніякої шкоди радянській владі завдати не зможе. Півроку сусідом німця по палаті був західняк Роман Хом'як. Потім ще довгі роки німець згадуватиме ці півроку як найкращі за увесь час свого полону, бо усатий дядько зумів повернути йому таку жагу до життя, що німець вперше з часу арешту перехотів помирати. «Та хіба ці кляті гебісти зможуть нас зламати?» – хрипів зі свого ліжка після невідомих уколів, після яких кров починала стукати у скроні і тіло вкривалося холодним потом. «У нас справа і справа, так, німцю?» «Мовчи», – просив німець зі свого ліжка, бо у віконце з коридору дивився охоронець, перевіряв постільний режим, який забороняв пацієнту вставати зі свого ліжка, щоби хоч піт стерти з чола іншого. «До мене поїдемо», – шепотів уночі. «У нас гарно, гори». «Не подобаються мені гори», – відповідав Стьопка. «Око на гори наштовхується і завмирає, а я звик у степу. Глянеш, кінця й краю степу нема». За півроку Хом'яка забрали, і Стьопка просив богів усіх світів допомогти тому вижити. «Я тебе знайду, німцю», – крикнув Хом'як, коли двоє чоловіків у штатському потягли його з палати. Хвала Богу, дотримав слова. Наприкінці 91-го, через 11 років після арешту, коли вже ні лікарі, ні пацієнти не знали, чому сидить і від чого лікується у закритому стаціонарі сліпий рудий чолов'яга, до лікарні завітали двоє. Судячи з усього їхнього візиту, передував дуже потужний дзвінок згори, бо головний лікар пополотнів і кричав, як навіжений, щоб у палати німця терміново вимили підлогу, постелили якогось килимка. «І квіти, квіти на стіл!» – смикався. «Зима на дворі!» – дивувались санітарки. «Білизну чисту, кімнату провітрити! Не стійте! Швидше, швидше!» – кричав ще сердитіше. Німця загнали у кут, і з того кута він байдуже спостерігав, як роздратовані санітарки миють підлогу, кидають на неї смугастий килимок, стелять чисту білизну і відчиняють всередину загратовані вікна. «Лягайте, ваше високосте!» – наказали німцю і показали на постіль. «Труси! У нього ж труси брудні та рвані!» – схопився за серце головний лікар, коли забіг перевірити готовність палати до візиту надзвичайних гостей. Та в нові труси перевдягти німця не встигли. Під вікнами лікарні завищали гальма авто, і за хвилину головний лікар повернувся з двома серйозними чоловіками. Санітарка саме стягла з німця драні труси. Він так і стояв посеред палати, голий, сліпий, на смішному смугастому килимку. Важко було навіть уявити більш трагічну картину. «Німцю!» – вусатий Роман Хом'як розглядався, як дитина. Кинувся, зірвав з ліжка білосніжне простирадло, закутав в нього Стьопку і обережно всадовив на ліжко. «Нічого, нічого, я тебе на ноги поставлю!» Плакав і ніяк не міг зупинитися.
У нас ще справ і справ. Так, німцю? Хом'як, невже це ти? Ледь чутно запитав Стьопка, і західняк розривівся. Тим часом другий візитер жестом підкликав головного лікаря і суворо спитав, вказуючи на німця. Чому тут знаходиться цей чоловік? Не знаю, перелякався лікар. Від чого ви його лікуєте? Від шизофренії. Він соціально небезпечний? Ні, сказав лікар. Ми можемо його забрати. Лікар перелякано озирнувся, наче десь у кутку палати на нього чекала відповідь. Візитер насупився. Я заберу його під свою персональну відповідальність, сказав. Можу написати розписку. Я Семен Григор'єв, новий голова виконкому області. Прошу, прошу, заметушився лікар. Не треба розписок, зараз я випишу довідку. Яку довідку? Підвищив голос Семен Григор'єв. Про те, що безпідставно тримали безневинну людину в лікарні? Добре, чоло лікаря вкрилося потом. Без довідки. Хом'як підійшов до Григор'єва, потис йому руку. Дякую, пане Семене. Якби не ваша добра воля, я у вашій області нікого не знаю. Не треба дякувати, твердо відповів Григор'єв. Це мій громадянський обов'язок. Слава Україні! Навіки слава, відповів Хом'як і підштовхнув Стьопку до Григор'єва. Дякую, німцю. Якби не ця людина... Дякую, сказав Нібич. Якби не ви, та не інші добрі люди. Григор'єв підтвердив Стьопчині слова серйозним кивком. Мовляв, так, якби не я, та не інші добрі люди. Морозного січневого дня 92-го року німець повернувся у Рокитне. Ішов знайомою з дитинства вулицею, і сльози безсоромно текли по неголених щоках. Зупинився біля батьківської хати, сів на лавку і дістав з кишені Пегаса, якого накупив на Романові гроші. Хом'як і окуляри нові купив, і одежину, і з собою у кишеню поклав. Що твій степ, сказав. Нема за що оком зачепитися. До мене приїжджай, у гори. Стьопка сидів на лавці і усе думав, що, мабуть, у рідному селі мало хто згадає його. Вулицею йшли люди, скоса дивилися на худого, незнайомого чоловіка, який чогось треться коло тетянчиної хати, озиралися. Німець перелякався. Раптом у Рокитному не залишилося нікого з тих, хто його пам'ятає. І Маруся. Маруся де? Неподалік зупинилися дві дівчинки років 14. Одна білява, друга чорненька. На німця дивляться, а підійти бояться. Надійка? Любаня? Лякаючись власного голосу, мовив Стьопка. Дівчатка перезирнулися. А хто ви такий? Батько ваш. І заплакав. З хати вийшла Тетяна. Не впізнати, товста, навіть лице таке товсте, що й горбатий ніс на ньому губиться. «Чого стали?» – гукнула дівчат. «Батько повернувся», – відповіла Надійка, і дівчата ближче підійшли до німця. «Ти точно наш батько, не брешеш?» – обережно. По кишенях поліз, цукерки на лапку висипав. Тетяна зойкнула і затулила рота долонею. «Оце так сюрприз!» А від своєї хати на них дивилася Маруся. Бачила, як здригалися від плачу худі Стьопчині плечі, як заметушилися коло нього Надійка і Любаня, повсідалися на лавку з обох боків, здивовані, схвильовані, насторожені, як підійшла товста Тетяна, захитала головою, мов на похороні, як врешті повели німця до хати. Маруся всміхнулася сумно, приклала руку до серця, зачепивши важке коралове намисто, і пішла до хати. Німцю було зле. Важкими чоботами у живіт і то легше було. А тепер, коли Стьопка врешті опинився вдома, несподівана важка хвиля накрила з головою,
давила на серце, рвала його на шматки. Дівчатка крутилися біля батька. «А де ти був так довго, тату?» «Та так», – пробував усміхнутися, – «таємниця». «Військова?» – витріщили оченята близнючки. «Військова!» «Дайте батькові спокій, хай відпочине», – цикнула на дівчаток мати. Тетянка гриміла каструлями на кухні, швидко збирала німцю поїсти і думала про те, що Стьопка повернувся вчасно. Поперек уже не той. Стара Тетянка для нього. Інші забави для себе знайшов. Та і про дівчат чути не хоче. Мовляв, не йому це діти і край, а одній важко. Важко. Добре, що Стьопка повернувся. Він дітей не кине, а усе інше. З усім іншим якось розберуться. Стьопка поїв домашнього гарячого борщу, потягся вже до Пегаса та схопився за серце і повалився з табуретки на підлогу. «Оце мені повернувся, щоби дуба дати. Не буде цього», – розлютилася Тетянка. Разом з дівчатками потягли німця на диван, і поки малі тремтіли біля нього, збігала до фельдшера, набрала сердечних крапель та добрих порад і заходилася Стьопку лікувати. Він ковтав гіркі краплі, клав пігулки під язик, усе поривався встати, та нічого з того не виходило. Серце зболіле, скривджене, серце усе не відпускало, стукало нерівно, похапцем, ніби кудись поспішало, чи раптом заумирало і ледь чутно сигналізувало, що ще живе. Стьопка намагався зрозуміти його справжні наміри. Поживе він іще, чи вже час руки на грудях складати? Бібліотекарка сиділа біля нього, все роздивлялася, яким став чоловік, і потайки змахувала сльозу, бо й в самої серце не на місці. Нагадувало, через тебе, жінко, німця не було вдома довгих 11 років. Бібліотекарка думала, як вгамувати муки совісті, і надумала. На третій день після повернення чоловіка набралася сміливості і ввечері пішла до Марусі. «Здравствуй, Марусю», – сказала з порогу. «Чула? Німець повернувся». «Чула», – відповіла Маруся, і від швейної машинки не відірвалася. Бібліотекарка почервоніла од незрозумілої, але дуже відчутної образи. «Хворіє, помре, мабуть», – сказала з викликом. «Пішла б до нього, попрощалася». «Ні», – відповіла Маруся, подивилась бібліотекарці в очі і знову повернулася до шиття. «Тьфу ти, румунка клята», – аж зайшлася Тетянка. «І за що таке падло усе життя любити до нестями? 11 років за ґратами провести через таку підлоту. Та я б...» Маруся відірвалася від шиття. «То знаєш, де був?» «Не знаю», – перелякалась бібліотекарка і вшилася. Маруся підійшла до вікна, подивилася на засніжену Рокитнянську вулицю, голий бузок за огорожею, стару вишню під вікном. Як знайшла під бузком коралі, ожив кущ, розквітнув, хоч за усіма законами і не мав би. А ставки згинули. Не брехатиме тепер німець, що йде на ставок рибу ловити. Як Юрко згинув, так і ставки за ним у слід. Очеретом почали заростати. Вода закаламутилась. За кілька років за селом замість чистих ставків – болота. Маруся погладила коралі на шиї і легким рухом відчинила вікно. До кімнати увірвало свіже морозне повітря, погнало з кімнати тепло, та жінка не помічала, як затремтіли плечі, пальці, стали холодними, наче пекли крижаним відчаєм. Вона все дивилася в морозну ніч, аж поки геть не змерзла, схаменулася. Хотіла зачинити вікно. «Здравствуй, Марусю!»
почула від бузкового куща знайомий до крику голос. Німець як сказився. Раптом встав, одежину шукає. Дівчатка в один голос. Лежи, татку, ще геть нездоровий. Ні, діти, так належався, що й ворогу не побажаю. Піду, пройдуся. Тетянка до хати, німець із хати. Піду їй. А то ж, всміхнулася гірко, ти ж на рибу. Брови насупив, нічого не відповів. Грюкнув дверима і пішов. На Рокетнянській вулиці, як і 11 років тому. Собаки брешуть, люди по хатах гріються, від клубу музика гуде, а з неба на усе це місяць дивиться. Німець дійшов до голого бузкового куща. А ти усе ростеш? Під кущем став, а Пегаса закурити не встиг. Маруся вікно відчинила, німець і закляк. Дивиться на неї, мамо ж ти моя рідна, вона, вона. Скільки разів заплющував очі і усе малював уяві свою Марусю. Коси чорні, очі пекучі, а усмішка чомусь завжди сумна, наче знає якусь таємницю незбагненну і наказ ні з ким тією таємницею не ділитися. Вона. Коралі на грудях. Звідки? Він же намисто під кущем закопав. Як взнала? Руку до намиста приклала, наче клянеться комусь уночі. Що робить? Замерзнеш. Перелякався раптом, бо пальці, що тримали цигарку, аж задубли, а Маруся все стояла і стояла біля відчиненого вікна. Вона ніби почула його, зітхнула і вже хотіла зачинити вікно, коли німець відчайдушно гукнув від бузку. «Здравствуй, Марусю!» Маруся заумерла. Німцю здалося, закам'яніла. Йшов до вікна і відчайдушно намагався втримати сльози. «Слабким став», – лаяв себе подумки. Під вікном став і мову відібрало. Дивиться на неї, як заворожений. Сміхнулася. «А чого це ти, німцю, поночі вештаєшся?» – спитала, ніби й не було страшних 11 років. «Та оце йду, дивлюся, Маруся мерзне. Дай, думаю, запитаю, чого не спить». Маруся задихнулася, затулила лице руками і відвернулася. Німець озирнувся. Хотів був зазвичай ловко заскочити у вікно, та тільки скриготнув зубами. Бо нога не те, що до підвіконня, навіть на півметра не піднімалась. Німець вхопив якогось пня, підставив до стіни під вікно і таки поліз у вікно. І чи є хто у Марусі дома? Чи бува не підведе її? Все одно. Заскочив, вікно зачинив і заумер. Кроку до Марусі ступити не може. Товчеться, голову опустив, окуляри поправляє. Вона руки від обличчя забрала, глянула на нього. Зітхнув. Прости мене, Марусю, за все. Простягнула до нього руки, як ото жебрачка за копійчиною. Кинувся, обійняв. Отак і проплакали, а скільки часу не рахували. Як уже і собаки у Рокетному поснули, відійшли трохи. А той чоловік твій, обережно озирнувся німець, ніби весь цей час Льошка стояв за дверима і просто чекав з дровенякою в руках, поки вони наплачуться. Нема у мене чоловіка, Стьопо. Поїхав десь. А хлопець, хлопець як? Мабуть, уже дорослий. Глянула на нього, полином повіяло. Не знаєш? Чого? Перелякався. Загинув він. Потонув того дня, як тебе забрали. Потонув? Як це? Як це? Штрикнуло серце. Ларку твою рятував. Відповіла. А додати нічого, хіба що сліз. Притулились одне до одного. Гірко, ох і гірко,
так гірко, що вже не треба жити. Зайве. Бо не відпустять спогади, щодня додаватимуть жалю. Розітруть на попіл радість і залишать тільки квітучий бузковий кущ, вишні під відчиненим вікном, коралове намисто на Марусиній шиї. Але чого вони варті без радості? «Прости мене, Марусю!» – прошепотів німець гірко. Головою похитала. «Люблю тебе і вічно любитиму!» – прошепотів. «Дивись мені, люби!» – відповіла затято. Потім навесні, коли бузковий кущ рясно вкриється квітами і серце трохи відійде від жалю, німець скаже. «Я тут подумав, Марусю, може я до тебе переїду?» Доживемо вік разом, не ховатимемося. Скінчився наш день, Стьопо, відкаже Маруся гірко. У тебе діти. Хіба зможеш їх кинути? Не зможу, прошепоче німець. День скінчився. Темний вечір диктував свої правила. То кидав Марусю чи німця у болячки, то заганяв у справах та клопотах далеко від рокитного, то утомлював у смерть, і хоч німець з останніх сил ішов під бузковий кущ, Марусине віконце відчинялось усе рідше. І тоді німець придумав собі забаву. Сяде на лавку і дивиться на Марусин двір. Вийде Маруся з хати, порається, а йому щастя. Усміхнеться, пегасом затягнеться і не зводить з неї очей, як зачарований. А сидіти часу хоч зранку до ночі. Не стало роботи в Рокитному, хіба що свою картоплю в місто возити. Попервах на фермі корови голодні ревли моторошно і за кілометр чути. Та потім у Рокитному з'явилися чорняві, чисто як важа Чараташвілі люди, залопотіли не по-нашому, покрутилися кілька днів і корови замовкли. «Кажуть, голова усіх корів туркам продав», – сказала Тетяна якось увечері. «Як це?» – не зрозумів німець. «Демократія і незалежність, он як», – уїдливо відповіла Тетянка, та німець згадав Романа Хом'яка, відповів серйозно. «Що ти розумієш, жінко? У нас ще справ і справ. Отож я і дивлюся, що поперек крутиться, ніяк не зупиниться. Справ у нього повно. Корів з господарства продав, трактори продав, клуб в оренду якійсь фірмі здав, а де гроші, ніхто не знає. Є люди, розберуться із твоїм попереком». Тетянка хотіла було плюнути, мовляв, поперек такий мій, як і твій, та на близнючок глянула і вчасно язика прикусила. «Скоріше б розібралися», – відповіла. Та час минав, а життя в Рокитному ставало усе гіршим. Білі дні минали, мов порожні залізничні вагони, дзеленчали, позначаючи, що були, та не лишали по собі ні радості, ні користі, ні зиску. Німцю усе важче було зустрічатись з Марусею. Гляне на нього. «Що нового, Стьопу?» І що він їй розповісти може? Що Надійка і Любаня серце зігрівають? Що Ларка, як у Рокитне з міста заскочить, то обцілує неголені щоки свого малого на руки кине? Бався батьку з онучком Степанчиком? Ні, не може німець Марусі цього розказувати, бо така самотня лишилася, що серце крається. Марусю, зітхне. «Нема новин. Тобі ж про буряки не цікаво». «Не цікаво», – скаже, – «і кам'яніє». Німець і без окулярів бачить. Кам'яніє, наче життя з неї покраплів пісок. Раз вночі під вікном став, Маруся до нього нахилилася. «Не ходи більше», – мовила тоскно. «Одній мені треба побути». «Нащо одній?» – перелякався німець. «Дозволь хоч іноді, як потрібний будеш, покличу», – відрізала. Зачинила вікно, наче повітря забрала.
На дворі 95-й вирував. І як сів з тої пори німець на лавку біля свого двору, так і прилип. Усе виглядав, коли віконце відчиниться. 7 років чекав. Розділ 4. Румунка і німець. Ніч. Рокитнянці не знали, як усі ці роки жила Маруся. Може, померла? Ставали під хвірткою, у вікна заглядали. Не померла, переконувала Беручка, онука діда Нечая Галька. Я у тітки Марусі щодня яйця на продаж беру. І сьогодні зранку забігала. А чого ж не вийде на вулицю ніколи? Дивувалися баби. Каже, справ у хаті повно, доповідала Галька, і врешті всі звикли до Марусиного відлюдництва. І навіть забули б зовсім. Та поштарка тітка Дуся раз на місяць приносила до Марусиної хати пенсійні копійки, тож переконувалися – жива. Проте неправда, що Маруся зовсім не виходила з хати. Поралася біля курей, вимітала листя з двору і навіть забила стару дірку в огорожі. А ще дивилася на лавку біля Стьопчиної хати, бо звикла як до ранкового сонця, що сидить німець, як прив'язаний, чекає. І що нам той день? Дивилася на Стьопку здалеку, гортала сумні думки. Хіба можна було довірити кохання дню? Людські погляди розірвали б його на шматки лише за один такий день. І згадки не лишилося б. Ні, любов не для чужих очей. Любов – то таємниця, незбагненна примха безрозсудного серця, квітка папороті. Палкі обійми під сонцем не змусять ту квітку розпуститися вночі. Тільки 2 зорі, що раптом перестануть світити холодними блакитним вогнем, запалають теплим світлом любові і впадуть у своє кохання, як у темний безлюдний ліс, де на них уже чекає квітка папороті. І що його бідкатися про загублене життя? Любов краща за життя. І щоб це зрозуміти, треба прожити ціле життя. 9 травня 2002 року, коли бузковий кущ так рясно вкрився квітом, що й зеленого листя не видно, Маруся прокинулася, сіла на постелі і сказала так само байдуже, як колись Орися. Сьогодні. Встала, вбралася, підійшла до дзеркала і поправила на шиї важке коралове намисто. До вікна. Глянула, сидить німець на лавці, цигарку смалить. До дверей крок зробила і зойкнула. Не йдуть ноги. Не несуть з хати. Здивувалася, брови звела. Та треба їй на вулицю. Ще крок до дверей, аж викручує ноги. Зітхнула роздратовано, мовляв, а мати як помирала. Так усе казала, щоби Маруся Юркові ноги тренувала, щоби сильними були. І хіба врятували б хлопця ноги на тому ставку? Не врятували б. А от їй, Марусі, зараз потрібні сильні ноги, бо треба їй з хати. Знайшла палицю, сперлась на неї і, долаючи біль, посунула до дверей. Німець замислився про дурне. Сидів на лавці, курив пегас, дивився в землю і думав, що якби Ларочка відпускала б свого рудого сина Степана до нього, діда, частіше, то він би оце не тільки узнав від онука про комп'ютери, презервативи і нові двигуни, що працюють від якихось кнопок у салоні авто, а педаль щеплення їм не потрібна. Ні, він і сам Степану розповів би, що коноплі, якими онукові друзі вихваляються як дурні ступами,
у Рокитному, коли стільки корови жерли. Потім казилися, і як не виблюють ту гидоту, до останку помирали. Чи, приміром, про ховрахові нори у степу, бо знає, як ховрахів з тих нір викурювати. Чи про оленів, яких онук бачив тільки на картинках. Німець спробував згадати ще щось корисне для онука, підвів голову і завмер. По вулиці важко сунула Маруся. Спиралася на палицю, і зусиллям робила крок, зупинялася і, стипивши зуби, знову робила крок. Німець був підхопився, допомогти. Обпекла поглядом. Німець прилип до лавки, очей з Марусі не зводив. Маруся порівнялася з лавкою, зупинилася, глянула на Стьопку, тремтячою рукою поправила намисто. Німець задихнувся і опустив голову. «Невже?» Маруся відвела очі і важко пішла далі. Ще кілька кроків зробила, повернула назад до хати, і німець зрозумів. Тільки заради нього виходила. Маруся йшла до свого двору. Німець дивився у слід, а перед очима мале дівча шестирічне. Важке намисто коралове по животі хльоскає, а дівча обертається, та все на малого Стьопку зіркає. А він, як теля мале, вже за нею йде і окулярики зі зламаною дужкою на носі поправляє. Хоча хотів до клубу бігти, бо 9 травня у клубі концерт та кіно про війну. Сьогодні теж 9 травня. 52 роки промайнули. Як зрозумів, аж злякався. Ледь ночі дочекався. Поголився, цукерку в кишеню кинув. Куди? Тетянка звикла, що німець тепер ночами нікуди не ходив, і хоч якось спробувала дізнатися. Що, минуло кохання, зів'яли помідори, чоловік так на неї зиркнув, що махнула рукою. А чорти б вас побрали. А тут подивіться на нього. Поголився, розцвів, як старий будяк. Не чіпай мене, жінко, попросив незвично жалібно. Тетянка відчепилася. Ой-ой-ой, як зранку, так і до останку, подумала. Все одно до мене вернеться. Діти ж сюди їдуть. І Ларка з чоловіком та малим. І близнючки, як з інституту в Рокитне, навідуються. Знала місцеву слабинку. Стьопка вийшов за огорожу і зупинився. Вулицею сунула хмільна молодіжна ватага і грлала. «Этот день победы, порохом пропах, это праздник!» Чогось маму згадав, яку тільки на жовтій фотокартці бачив. «Батька каліку, що ви про те знаєте?» Подумав гірко і опустився на лавку. «Покурю поки», – вирішив. Десь на другу ночі село затихло. Німець підвівся і пішов до Марусиного двору. Визирнув з-за квітучого бузкового куща, відчинене віконце. До двору крок зробив, як стрільне у попереку. «От йо!» – скривився. За поперек вхопився і вже ледь стримуючи біль зробив ще один крок. Маруся стояла біля відчиненого вікна. Пряма як струна, чорні коси, сивина не пофарбувала. Очі пекучі сяють, на високих грудях намисто червоне. Німець ледь дійшов до вікна, дихавку забило. «Марусю», – сказав я, як відхекався, – «Марусю, чуєш, можна я через двері увійду? Бо щось воно стрільнуло, не зможу через вікно. Марусю, чуєш?» Мовчить Маруся, притисла руку до грудей, нахилилася вперед, з вікна, до німця. Він насторожився. Може, щось сказати хоче. Руку до неї простягнув. Маруся сполотніла, хитнулася. Німець хотів підхопити її, підтримати, та Маруся раптом впала назад у кімнату, і німець встиг вхопитися лише за червоне коралове намисто. Нитка дзизнула і розірвалася.
Важкі червоні намистинки розлетілися світ за очі. У німця в руках лишилася лише гола нитка з однією червоною намистинкою, що якимось дивом затрималася на нитці. Німець закляк. Не перелякався, не заплакав. Стояв під відчиненим вікном, дивився на розірвану нитку і вже точно знав. Це кінець. Серце закалатало, ніби хтось у дзвони тривогу забив. Схаменувся. Затис у долоні єдину червону намистинку на розірваній нитці, ступив був до дверей та повернувся і поліз до кімнати через вікно. Маруся лежала на підлозі, на спині. Чорні очі широко розкриті, здивовані. Рука біля грудей застигла. Уста ледь помітно усміхаються. Не стара, геть не стара. Наче не 58, а 18. Красива, найкрасивіша, мов та зачарована квітка, яку всі прагнуть побачити, але не судилося. Німець сів біля Марусі на підлогу, обережно закрив її очі і тільки тепер заплакав. Коли небо посірішало, наче попелом вкрилося, німець виліз через вікно на двір, пішов до огорожі і тільки біля великого бузкового куща зрозумів, що й досі стискає в долоні розірвану нитку з однією червоною намистинкою. Зупинився, обережно поклав нитку з намистинкою під кущ, загорнув землею і пішов до своєї хати. Тетянка спала. Німець розворушив жінку, сів на табуретку і сказав: «Маруся померла. Біжи до людей. Поховати треба». «Господи!» – Тетянка зойкнула і заплакала. Німець подивився на неї з дивним спокоєм. Попросив: «Біжи». Наступного дня, 10 травня, пів села викрутилися, але усе, що треба, для Марусі зробили. І не дуже важко це було, бо серце не рвали. Не рідня, а гроші на похорон Маруся на столі лишила. І одяг на дивані розклала, та увесь вишитий кульками червоними. «Горох!» – здивувалася Нечаєва Галька. «Який горох?» – похитала головою Тетяна. «Коралі, не інакше». Впоралися. Старих бабів біля Марусі на ніч лишили, а на ранок 11-го уже і яма готова була. Тетянка повернулася додому 10 травня пізно, увечері, і знайшла німця на підлозі посеред хати. «Ет йо!» – не втрималася, бо завжди від чоловіка самі сюрпризи. Спробувала перевернути, а він як колода. Побігла до фельдшера, удвох Стьопку на диван затягли. «Інсульт!» – виголосив фельдшер. Тетянку заспокоїв: «Та не переймайтеся, тітко. Зараз такі ліки, що ваш дядько ще за дівками бігатиме». «Коли?» – спитала Тетянка. «Що коли?» – не зрозумів фельдшер. «Коли бігатиме?» «Ну, це залежить від того, як розвиватиметься хвороба. Одні місяцями лежать, інші вже за тиждень на ногах», – пояснив фельдшер. Тетянка захитала головою. «Виходить, не попрощається з Маруською своєю», – зітхнула подумки. 11 травня Марусю поховали. Тетяна поплакала, наче якийсь шматок її власного життя пішов у небуття. Стьопка колодою лежав у хаті. Усе розумів, кліпав очима, як на щось погоджувався. А на 9-й день після Марусиної смерті з неймовірними зусиллями спробував сісти на постелі, та не зміг. Упав. Тетянка до нього кинулась: «Стьопо, ти чого?» Німець одним краєчком губ ледь чутно прошепотів: «Поможи». «А вже ж, усе зроблю», – заметушилася Тетяна. «Чого хочеш?» Німець спробував щось сказати, та Тетяна не розчула. Нахилилася до самих Стьопчиних уст. «Кажи, кажи!» Німець ледь чутно щось прошепотів. Жінка відсахнулася.
«Та ти що?» По Стьопчині щоці потекла сльоза. «Поможи!» Прошепотів затято. Тетянка розривлася, голову руками обхопила і побігла кудись. Пізно ввечері затягла до хати звичайного візка на коліщатках. На такий візок можна з десяток повних ящиків завантажити. І нічого йому, міцний. Витерла заплакані очі, допомогла чоловікові перелізти на візок і повезла його з хати. За хатою сарай. Тетянка затягла візка до сараю, присіла на візок біля Стьопки і заплакала. «А діти?» «Виросли», відповів ледь чутно. «І що я їм скажу? Он де близнючки, та й Ларка з міста щодня дзвонять. Як тато, як тато?» «Скажеш, що сучий син, так і подумають. А скажеш, що любив їх, негнівно згадувати будуть. А я?» «До дівчат їдь, у місто. Гріх, не потрапиш у рай. Рай то день, а мені ніч випала», відповів уже з останніх сил. «Не можу я, Стьопочко», розридалася. «Зроби мені хоч одне добре діло». «Поможи!» Тетянка допомогла чоловікові сповзти з візка, усадила на солому і поклала йому в долоню звичайного кухонного ножа. «Дякую!» – прошепотів. «Їдь! У місто! До дівчат! Я почекаю до ранку, щоби не подумали на тебе!» «А зможеш?» – раптом спитала Тетяна. «Як ти ті вени пилятимеш?» Німець кивнув і заплющив очі. Наступного дня по обіді до Ларчиної квартири зателефонували з Рокитного, і Нечаєва Галька прокричала у слухавку. «Ларисо, де тітка Тетяна? Де вас усіх чорти носять?» Ларка глянула на матір, яку оце зранку довбала за те, що та кинула тата на призволяще і подалася до міста по якісь пігулки для нього, бо казала, що пігулки і сама привезла б, а батька лишати не можна було. «Що сталося?» – запитала. «Дядька Степана вбили, вбили, зарізали. А ви де? Де ви усі?» Галька поклала слухавку і сказала бабам, які зібралися біля неї у старій, ще діда Нечая хаті. «От мені дядько Степан завжди здавався дуже підозрілою людиною. Дуже. Де його носило 11 років? Точно зі злодюжками був, злегався. Та, мабуть, щось із ними не поділив. І вони тепер оце його знайшли і вбили. А гроші забрали. Які гроші?» – здивувалися баби. «Які-які? Звідки мені знати?» – роздратувалася Галька. «Одне слово – німець. Епілог. Відтоді, як Тетянка переселилася до дочок у місто, родому Ларчиному синові Степану випало їздити до Рокитного. На бабину хату глянути, чи все гаразд, сухе листя спалити восени, сухі гілки на деревах підрізати навесні, а літом... Літом Степан мчав із ватагою друзів у Рокитне на шашлики і безтурботні гасання по травах, і хоч простору навколо лишалося все менше, бо багаті дядьки поскуповували майже усі сільські подвір'я і облаштували там палаци та фонтани, суверенна бабина територія, як і раніше, дарувала відчуття вільного, як вітер, безтурботного бурлакування. У серпні до рук новоришів відійшла ще одна сільська хата із сухим бузковим кущем біля огорожі. Дві старі баби, які тільки й лишилися у Рокитному, буркотіли, що усе це справа рук Кольки Поперека, бо таким, бач, бізнесменом став, що по документах спорожнілі рокитнянські хати раптом у його власності опинилися, і він швиденько перепродав їх агентству нерухомості,
а те уже новим хазяям пропонувало. Степан бачив нову господиню хати з буском лише раз, але вона йому відверто не сподобалася. Панянка так презирливо обтрушувала пилюку з плаття і так красномовно дивилася у бік бабиної хати, що Степан довго сміявся, спостерігаючи за нею з вікна. Того дня він вдруге поїхав до Рокитного на новій Хонді. Батьки подарували на 18-річчя. Спеціально їхав. У Рокитному автомобільного руху практично нема, тому тут можна було спробувати розігнати Хонду до максимальної швидкості. Хлопець додав ходу і на повній влетів у Рокитне. Руслана стояла біля бузкового куща і шукала у власній розумній голові причину того, що оце сьогодні їй, доньці відомого бізнесмена Олексія Ординського, заманулося викорчувати бузковий кущ. Самій, власноруч. Охоронці просилися допомогти, але вона вирішила впоратися сама. Підійшла до куща, відкинула граблями землю від коренів і раптом побачила серед сміття і сухих гілочок нитку з самотньою червоною намистинкою. Руслана всміхнулася, підняла, зав'язала на шиї, торкнулася намистинки і несподіваним для самої себе рухом притисла її до грудей. «Дивно», – мовила. Нахилилася під кущ, при корені побачила кілька живих зелених гілочок. «То нащо ж викорчовувати живе? Хай цвіте!» Подумала і не встигла навіть зойкнути, як у кінці вулиці виникла яскрава Хонда, пролетіла повз Руслану, зупинилася біля страшної хати з убивством, розвернулася і тихіше поїхала назад у бік Руслани. Дівчина хитнула граблі. Демонстративно, пихато чекала, поки хлопець під'їде. «О, так! Їй є що сказати!» Він зупинив мотоцикл коло неї, зняв шолом, і Руслана побачила рудого, як сонце, симпатичного хлопця. Він хотів сказати щось одне, але раптом побачив червону намистинку на Русланиній шиї. Закашлявся. «Ти хто?» – запитав глухим від хвилювання голосом. «Руслана», – відповіла з викликом. «Складно», – всміхнувся скептично. «Давай простіше. Маруся». «Маруся?» – розсміялася дівчина. «А ти?» «Степан, Стьопа». Очі зустрілися. Він почервонів, розвів руками, мовляв, «Та чого це я?» Глянув на неї. «Дай!» – почав і замовк. Наче гора чиїхось спогадів і страждань огорнула, і вони стали його власними.